Щавель – це перша рослина, яка дарує нам справжні вітаміни після довгої зими. Його ще називають весняним королем, і це не дарма. Він прокидається одним із перших і не боїться заморозків, і росте буквально на очах. Виростити щавель – завдання просте, але щоб він залишався соковитим і ніжним до самого літа, потрібно знати декілька секретів. Найкраще він почувається там, де сонце гріє лише вранці або ввечері. Але якщо його посадити під деревом, листя буде набагато більшим та соковитішим. Щавель обожнює воду. Якщо земля пересохне, він моментально пустить стрілку, тобто зацвіте, і листя стане жорстким. Як тільки ви бачите, що з центру куща з'являється стебло-стрілка, безжально його видаляйте. Рослина має витрачати енергію на соковите листя, а не на насіння. Якщо стрілок багато, просто зріжте весь кущ під корінь, і вже за 2 тижні він знову порадує вас молодим ніжним листям. І обов'язково при зрісті залишайте маленькі центральні листочки, яких він буде відростати знову. Щавель – це одна з небагатьох рослин, яка ідеально зберігає свій смак при консервації. Щавель всім відомий своїми корисними властивостями. Зазвичай ми готуємо з нього щавлевий суп, проте виявляється, що він є корисний і далеко не для всіх. Деяким людям потрібно з обережністю вживати цей листовий овоч. В рослині є дуже велика кількість щавлевої кислоти, саме тому до щавлевого супу додають варені яйця. Якщо в організмі з'являється надлишок щавлевої кислоти, це створює додаткове навантаження на нирки. Оксалова кислота – органічна кислота, яка міститься в багатьох рослинах, наприклад, шпинаті, в ревені та деяких фруктах і ягодах. Вона корисна у помірних кількостях, адже підтримує тонус м'язів та виводить із організму шкідливі речовини. Проте у великій дозі та за деяких станів здоров'я вона може нашкодити. Насамперед, щавель протипоказаний людям із сечокам'яною хворобою та проблемами з нирками. Він може сприяти утворенню каменів, а тому після вживання часто посилюються неприємні відчуття. Не варто додавати щавель до щоденного раціону людям із подагрою. Це захворювання пов'язане з порушенням обміну сечової кислоти, а щавлева кислота може погіршувати стан. Не рекомендовано часто їсти щавель людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту, особливо якщо у них гастрит із підвищеною кислотністю. Не варто також вживати щавель людям із схильністю до алергічних реакцій. Саме на цю речовину алергія зустрічається рідко, але все ж ніхто не застрахований від набряків. Щавель можна розмножити насінням або поділом куща. Ця рослина легко вирощується, невибаглива до будь-якого ґрунту, але краще розвивається на родючих і добре дренованих ґрунтах. Щавель – це рослина, з якої потрібно знати міру у споживанні. І пам'ятайте, найбільше шкідливої кислоти у старому грубому листі та на стеблах. Навесні щавель практично безпечний, а от влітку краще зрізати його частіше, щоб росли не старі, а молоді пагони. Якщо ви готуєте, наприклад, зелений борщ, додавайте щавель наприкінці, так зберігається більше вітамінів, а структура кислот залишається менш агресивною. Додавайте до свого зеленого борщу густої сметани. Це не тільки зробить його ідеальний смак, але захистить ваш організм та нейтралізує зайву кислоту. Щавель – це справді рослина, про яку можна сказати «посадив і забув». Він першим приходить на допомогу нашому імунітету весною, не вимагає складного догляду і здатний роками радувати нас соковитою зеленню на одному місці. Але пам'ятайте, збирати потрібно молоде листя, не давати кущу зацвісти та завжди додавати ложечку сметани до свого борщу, щоб він приносив лише користь. Природа вже подбала про все, нам залишається лише вірно скористатися її дарами.